тема цього вебінару – архів для юного дослідника. І спікером у нас сьогодні наша багаторічна, вже багаторазова спікер, яка часто дуже розказує нам про цікаві речі, пов'язані з архівною справою, закринична Ірина Миколаївна, провідний спеціаліст відділу використання інформації, документів Центрального державного аудіовізуального та електронного архіву. О, як він тепер називається, так? Так, тепер ми вже так називаємось. Тепер так. Так що вітаю вас, Ірина Миколаївна, і прошу вас до слова. Дякую за надану можливість зустрітись з вами знову з початком навчального року і з початком осені, так би мовити. Це дуже гарна нагода зустрічатись з тими, хто мене вже знає, і новими нашими користувачами і студентами. Так, дійсно, сьогодні ми продовжимо, для когось продовжимо, хтось почує перше знайомство з Центральним державним аудіовізуальним та електронним архівом. Станом до 28 червня ми носили назву Центральний державний кінофотофоноархів України імені Гордія Семеновича Пшеничного. Але в зв'язку з реорганізацією, яка відбулася відповідно до постанови Кабінету міністрів 28 червня 2022 року, наш архів було злито Центральним державним електронним архівом, вони доєднались до нашого архіву і змінено назву. На що вплинула така зміна? Фактично така зміна вплинула на зміну назви, доповнився архів новими людьми, безумовно, і безумовно наш архів доповнився ще одним видом документів. Це електронні документи. Зараз ми будемо зберігати електронні документи. Я хочу просто, щоб у нас були скріншоти. Вибачте. Наші документи залишаються, як завжди, нічого в наших документах не змінюється. Колекція нашого архіву, уже навіть сучасного аудіовізуальних електронних документів, наповнюється зараз. Це кінодокументи, фотодокументи, фонодокументи і електронні документи. Електронні документи – це цікаво, тому що ми ними ніколи раніше не займалися. Архів, який до нас доєднався, це був профілюючий архів для електронних документів. Вони збирали копії старих сайтів, сторінок урядових, і вони всі ці документи зберігали. Також вони поповнювалися документами, які стосувалися діяльності видатних діячів, якщо вони передавалися на цифровій основі. Це була основна задача. Давайте поговоримо про наші фонди. Будемо говорити швидко, бо не знаємо, скільки відключить світло. Розпочнемо з вами знайомство кінодокументів. Що ж таке кінодокумент? Кінодокумент – це аудіовізуальний документ, зміст якого зафіксований на кінематографічній плівці за допомогою покадрових зображень, які можуть містити для нас з вами містять звукову інформацію. Кіноплівки бувають різних видів. 8, 16, 35 мм. Це ті кіноплівки, які зберігаються в нашому архіві. Поява кінематографу, безумовно, пов'язують з братами Люм'єрами, з їхнім коротеньким фільмом «Прибуття потягу» на станцію, коли він наробив галасу, коли люди тікали, падали, ховалися, вони не розуміли, що відбувається, яким чином цей поїзд рухається, чому він рухається саме в залі, що може трапитися, чи вони потраплять вони під потяг, чи не подавить їх. Тобто це був спецефект, це був ефектно, це було захопливо, незвично для того часу. І кінематограф починає жити активним життям. Він знімається, перший звуковий фільм виходить у 1926 році «Співак джазу», і з цього моменту починається історія звукового кіно. Але більшість кіноплівок на 16 мм у нашому архіві є німими.
Тобто або немає звукового запису, або запис не відбувався. Найбільш цікавими і найбільш ранніми і унікальними кінодокументами нашого архіву є кінодокумент, коротенький сюжет про коронація Миколи II, як прийнято називати, але це насправді святкування 300-річчя дома Романових. Також цікавим є кінофільм «Похорони Олександра Терещенка» 1912 року. І я не можу сказати, не можу не сказати про кінофільм «Чорнобиль. Хроніка важких тижнів». Чому? Тому що оператор Шевченко, який знімав, ви бачите внизу його фотографію коло Чорнобиля отут, він отримав величезну, він був один з перших, кого радянська влада допустила з камерою знімати події Чорнобиля прямо в епіцентр подій, ці ж дні критичні, квітневі дні. І саме Шевченко отримав ту максимальну дозу радіації, через яку він згодом і помер. І насправді плівка і апаратура, якою користувалася тоді знімальна група, вони були вилучені, і одяг був вилучений, і всі предмети. Вони, коли виходили з Чорнобиля, все, що в них було, вплоть до спіднього, в них знімалося. Вони знімали все і виходили. Тобто вийти, вони змогли тільки забрати плівку. І плівка теж фонила. Вони переписали на іншу плівку, і плівка ця зберігається, як оригінал зберігається, так і та, що перезаписана, та, що не має радіаційного забруднення. Тому цей кінофільм, знаєте, чим він цікавий? Якщо ви на екранах телевізора до роковин Чорнобильської трагедії, якісь події з Чорнобилем, завжди показують один кадр, коли вертоліт летить над гирлом оцього четвертого реактора. Я думаю, що всі бачили цей кадр. Зверху, політ зверху, начебто над Чорнобилем, над реактором вертоліт. Оце кадри зробив Шевченко. Коли вони піднялися вертольотом, насправді два вертольота гвинтокрила українською, вони впали в жерло цього кратера, а їх вертоліт був четвертим. І він був, я навіть не пам'ятаю, він коли розказували, була у нас просто знімальна група на екскурсії в архіві, і вони розповідали, що вони в цьому вертольоті, він був чимось обшитий, він був важкий. І їм дозволяли тільки знімати в ілюмінатори. Але Шевченко прив'язав себе пасками парашутними оцими, прив'язав, сказав льотчику закрити двері кабіни і відкрив двері в вертольоті і прив'язаний з камерою, оцей вигляд, що зверху, оце завдяки цьому він знімав. І через це він отримав велику дозу радіації. Це розповідала нам таку подію знімальна група, таку спомин дивних були такі. Так, чим же відрізняється наш архів? По-перше, те, що ви зараз бачите, сподіваюся, всім видно, це конструкція називається ялинка пшеничного. Чим вона цікава? Кожна плівка поставлена на окремі лапки, на окремі такі як поличку, і вона її тримає. У кожної плівки є, у кожної коробки є своє місце. Якщо ви одну коробку забираєте, конструкція держиться, вона не руйнується. Це винахід Гордія Семеновича Пшеничного, його унікальна особиста розробка, якою, до речі, за інформацію від інших людей, які приходять до нас на екскурсії, вони говорять, що така ялинка пшеничного стоїть у більшості архівів світу, бо вона дуже зручна, вона раціональна, вона мобільна, ну, тобто вона не займає багато місця, нею дуже зручно користуватися. І це винахід дійсно Гордія Семеновича Пшеничного. Всі кіноплівки, як ви бачите, поряд малюнку зберігаються в жестяних коробках,
пронумеровані, і всередині зберігається плівка. Плівка 16, 35 мм, 8 мм. До речі, 8 мм – це відеокасети. Для того, щоб плівка не втратила всю інформацію, яка на ній записана, потрібно зберігати температурний режим і вологісний. Недопустимі великі перепади вологи. Недопустимі великі перепади температури, тому що при порушенні цих норм плівка просто осипеться, або на ній може завестися грибок, вона може бути вражена грибком. І це для того, щоб відповідати всім нормам, наші співробітники є окремий відділ, вони постійно кожного дня переглядають плівку, її технічний стан, її переглядають руками, щоб вона ніде не була не порвана, щоб не було грибка. Також проводиться профілактичне оброблення кіноплівки. Це дозволяє зберегти цю плівку ще на багато-багато десятиліть вперед. І що вона дійде до наших нащадків фактично в первозданному вигляді, без пошкоджень, вона буде робочою, так би мовити. Які види кінодокументів? Кінодокументи нашого архіву діляться на кіножурнали, спецвиписки, кінотелесюжети, документально-наукові популярні фільми і концертні програми. На сьогоднішній день архівна колекція нараховує близько 13 тисяч одиниць зберігання. Вибачте, одиниць обліку. І 63 465 одиниць зберігання. В чому різниця? Одиниць обліку. Це, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5 по нумерації. Але якщо це архівний номер 1, у ньому може бути до 10 коробок, частин, до 10 частин. І це вже одиниці зберігання. Також є, іноді до кіно плівки йдуть магнітні фонограми, йдуть позитиви, іде ще коробка з негативом, і це все теж зберігається. Є навіть дублі, тобто іноді передавала кіностудія оригінал і передавала дубль. Це теж зберігається в архіві, без цього ми не можемо зберігати кінодокументи. Так. Таким чином виглядає плівка. Якщо ми подивимося на плівку, то ми бачимо, з одної сторони у нас ракорди з двох сторін. Для чого вони? Для того, щоб коли заправляється плівка у звукомонтажний стіл, там є спеціальні зубчики, в які вставляється плівка, і вона фіксується таким чином. І також є ще на плівці, якщо є звук, то на ній йде ось така звукова дорожка. Бачите, така лінія. Звукова дорожка. Це говорить про те, що фільм звуковий. Іноді до фільму, якщо не було звуку, звукової доріжки, додавалася магнітна звукова фонограма. І вона запускалась синхронно з кінодокументом. Для того, щоб звук співпадав з тим, що відбувається на екрані. Синхронізували вручну. І тоді був звук. Якщо була така можливість, то переписували, просто накладували звук на зображення. Уже зараз це можна робити завдяки IT-технологіям. Це вже набагато проще. Я вже сказала, що ми зберігаємо близько 13 тисяч одиниць зберігання. Я сказала про найранніші кінодокументи. Давайте поговоримо про фотодокументи. Наступною колекцією архіву є фотодокументи. Те, що ви зараз бачите на слайді, це фактично найбільш ранні наші фотодокументи. Тут ви бачите Петлюру, Києво-Печерську лавру початку 19 століття, портрет, скажімо так, фотографія Тараса Григоровича Шевченка. Внизу, тут ви бачите Грушевського Михайла. Також ви знизу бачите, це фабрика «Юніон» у Макіївці Донецької області, це її будівництво і це фото на склі було зроблене.
Якщо говорити про колекцію фотодокументів, то треба сказати, що станом на перше число 10-го місяця 22-го року зберігається близько 43, я б уже навіть округлила, 43 тисячі одиниць обліку фотодокументів. Серед них це негативи, дубль негативи, позитиви, слайди, фотоальбоми, які, до речі, нараховуються 196, але вже говорять про 213, бо ще прийняли фотоальбоми. І також з 2016 року ми наповнюємося цифровими фотодокументами. Що цікаво в цих документах? Перші документи, як відомо, були на склі. Коли наш архів було створено у 1932 році, він базувався на території Києво-Печерської лаври. Першими документами, якими наповнився архів, були фотодокументи на склі. З початком, Другої світової війни, коли було захоплено Київ, частину документів на склі було втрачено через потрапляння в об'єкт, в приміщення музею. Музейного містечка Києво-Печерської лаври, бомби, і частина документів була знищена. Частину вивезли нацисти. Ще невелика частина залишилася у релігійному музеї. З приходом радянської влади цю частину з релігійного музею знову повернули до архіву. Іншу частину фотодокументів Гордію Семеновичу Пшеничному, який входив до групи дослідників, які до групи не дослідників, а до групи, яка займалася поверненням документів, вони віднайшли ці документи на станції відстойнику. Там були закриті вагони, і в цих вагонах, коли відкрили, виявилися документи архівів. Не тільки кіно, наш сучасного кінофото, але і інших архівів України. Вони провели облік і повернули ці документи до архівів, не тільки нашого, але і архіву до інших архівів. Так, стосовно документів, всі фотодокументи, вибачте, мають маркування. Для чого? Для тому, що всі ці номери відзеркалюються на фотокартках у читальному залі, де з ними, з цими копіями, працює користувач. Це зручно, тому що для того, щоб замовити копію з будь-якого фотодокумента, ви маєте знати номер цього фотодокумента. І він вписується в замовлення, і це є важливим. І всі наші фотодокументи, ось ви зараз бачите слайд, вони зберігаються теж в сховищі окремому, в закритому сховищі. Обов'язковою умовою для зберігання фотодокументів є паперові конверти. Чому? Тому що це важливо для самого фотодокумента. Він є таким, цей паперовий конверт, він є таким захисником. Він не допускає потрапляння світла, вологи компенсує перепади і зберігає пленку. І всі фотодокументи зберігаються в темряві. Світло включається тільки тоді, коли вони закриті. По-перше, вони в поличках, в окремих шухлядах. І світло включається тоді тільки, коли потрібно щось взяти в сховищі і виключається. Це важливо. І ще наших архівістів люблять називати людьми в білих рукавичках. Чому? Тому що ми з нашими архівними документами працюємо виключно в білих рукавичках. Це не просто так, це не випадковість, це насправді не нагальна потреба, тому що без рукавичок просто руками брати оригінали документів не можна. Це теж впливає на їх технічний стан і на їх збереженість. Я вам говорила про фотоальбоми. Найбільш ранніми і унікальними є фотоальбом «Види Києва» 1890 роки. Також дуже цікавий альбом – це фотоальбом воїнів УПА,
18-21 українських озін називається «Військові табори у Ліберці та Йозефів». Але це цікавий фотоальбом. Ви бачите ось його в лівому, ні, в правому нижньому кутку. Він цікавий чому? Тому що саме оздоблення цікаве. Він шкіряний, по-перше. По-друге, він оброблений колючим дротом, і на ньому є тиснення, гравіювання, так би мовити. І він підписаний, всі його сторінки підписані, він цікавий і за внутрішнім оздобленням. І «Види Києва» теж дуже цікавий фотоальбом. Більшість фотоальбомів, в них всередині є підписи. Під кожною фото є підписи. Я вже говорила, ще й цікавий альбом, не можу про нього не згадати. Це особистий альбом Олени Телігі, який був переданий до фондів нашого архіву. Якщо говорити про історію винаходу фотографії, то перша відома фотографія це 1826, зроблено французом Жозефом М'єпсом. Це вид із вікна. Завдяки протаюванню шару смоли або асфальту, деякі кажуть, відбулося фіксування виду із вікна. Це був його чисто експеримент. Він не сподівався, що йому так удасть, що в нього так вийде добре, що це дійсно получиться, і що в нього, ну, це буде вдала спроба, і він зробить ноу-хау. Але від цього часу з'являються камери і починається епоха фото. Яскрава епоха фотографії. І з'являються перші фотографи з вспишками. З'являються перші фотоальбоми. Знаєте, до речі, як виник фотоальбом, якщо про нього говорити? Перший фотоальбом взагалі це був як каталог краси. Перші фотоальбоми розміщувалися в салонах краси, де жінки робили зачіски, де чоловіки ходили до перукарів, і вони були схожі на сучасні каталоги. Тобто там були знімки жінок, капелюшків, одягу, різних аксесуарів. І прикладалася, так би мовити, візитівка сучасною мовою, куди можна було звернутися для придбання речі, яка вам сподобалася. Згодом вже фотоальбоми входять в вжиток, стають подарунковими. У нас після Другої світової війни це стає нормою, в кожній родині є свій фотоальбом, і він унікальний за розписом, оформленням. Цікавими є альбоми наших батьків, армійські альбоми, бо це було справою честі мати армійський альбом. І це все відноситься до історії фотоальбома. Але вже треба сказати, що станом на 1888 рік, на 4 вересня, в Києві вже було зареєстровано, вибачте, в Києві, було вже зареєстровано фірму Kodak. До речі, Kodak випускав дуже цікавий фотоапарат. Чим він відрізнявся? Любительська кінокамера. Він відрізнявся тим, що можна було, Джон Істман її придумав, що можна було за $1 купити фотоапарат, відклацати все, що вам сподобалось, повернутися до магазину, віддати, і вам згодом повертали роздруковані ваші фотографії. Це було тоді цікаво і досить так незвично для світу. Але вже в 1860-х, 1890-х на території України з'являються перші фотостудії. І фотографія входить, так би мовити, в життєвий побут. Якщо говорити про колекцію фонодокументів, то це наша звукова історія. Першим носієм фотодокументів були звукові валіки. На жаль, в архіві не зберіглося такого валіка, щоб на ньому був записаний звук. У нас є валіки, але вони без нанесення звукової пластини. Тобто це валіки просто як зразок. Він невеликого розміру, але вони були прообразами сучасного звуку, так би мовити. На валік цей наносилися в певній послідовності
виямки, і коли він рухався, видавався звук. Треба сказати, що архівна колекція складається із 20 тисяч одиниць обліку гранплатів. Також у нас 50 тисяч магнітної плівки і 6 тисяч одиниць обліку, які вже записані в цифри. Найбільш цікавими і ранніми є звукозаписи хорів з Одеси, хору Сабініна трупи, українського хору Шереметинського, Паторжинського голос, записи Гайдай, цікаві записи фоновистав. Є у нас записи споменів про Голодомор. Знаєте, чого немає? Не існує в звуці. Не існує в звуці голосу Грушевського, не існує в звуці голосу Симона Петлюри. І не існує в звуці голосу Скоропадського. Є у нас запис, який приписують, що це Леся Українка декламує вірш. Але ми не беремося говорити 100%-ову, це версія. Є дійсно такий запис, він в поганій якості, але він є, він існує, і знавці стверджують, що це саме цей запис голосу Лесі Українки. Наступним видом, який у нас збирається в архіві, це грамплатівки. У нас є грамплатівки вінілові і є грамплатівки оригінали. Тобто це ті грамплатівки, з яких робилися копії. І ці гранплатівки зберігаються в нашому архіві. Магнітна стрічка, про яку я сказала, це всім відома стрічка фірми Сфема. І більшість звукозаписів на цій саме стрічці магнітній. І також у нас є записи, нанесені якщо ви пам'ятаєте магнітофони «Маяк», то на такі касети також є такий носій. І, безумовно, цифрові записи. Ми говоримо, що ми зараз переходимо в епоху цифри, ми цифруємо. Наші записи є в форматах MP3, MP4, FLAC, WAV. І це все дає можливість поширювати, розповідати про наші архіви, їх, так би мовити, рекламувати, давати цим звукозаписам друге життя і говорити про історію живу, яка оживає. Дуже цікаво почути голос, наприклад, якщо ми ще з вами пам'ятаємо голос Леніна, бо ми його чули хоча б, то молоді, для молоді це цікаво. Голос Сталіна можна почути голос Гагаріна, можна почути голос Гмирі, Паторжинського, Довженка. Це все цікаво. Насправді ми постійно готуємо добірки, ми постійно готуємо якісь презентації для того, щоб наші документи, вони якимось чином популяризувалися. І коли ми готуємо ці презентації, ми говоримо про те, що наші архіви поповнюються, що вони є унікальними, що можна ними користуватися. І це дає нам таку можливість говорити про важливість архівної системи. Про важливість того, що ми зберігаємо, що ми даємо, що ми наповнюємо. Це все насправді має значення. Що дають історику архіву, молодому досліднику? По-перше, це джерело. Чому аудіовізуальне таке важливе і неординарне? Ви розумієте, що коли ми бачимо на екрані якусь подію, то ми не бачимо її трактування, ми бачимо подію. Трактує її той, хто дивиться. Кінодокумент подію не трактує, він просто її фіксує. Він не виступає в ролі автора, аналітика, він виступає в ході фіксатора.
Я би дуже хотіла, щоб ми зараз з вами, я закриваю цю презентацію, я би хотіла, щоб ми зараз з вами подивилися один кінодокумент. Я його не показувала. Я хочу спробувати його зараз запустити. Ви мені кажіть, щоб він ішов. Іде? Так, Да? іде, да. Цей кінодокумент унікальний. Чому? Цей кінодокумент називається «Документи епохи». Тут відзеркалено події 1916-20-х років. Це нарізка. Воно знято в різний період. Але він є одним із затребуваних документів. Дивіться, Грушевський, бачите? Центральна Рада, воїни. Цей документ показує перебіг епохи Скоропадського, Центральної Ради. Тут є Брест-Литовський мирний договір в кінці. Це нарізка, але вона настільки цікава, що цей документ у нас в архіві брали близько 600 разів. І робили, і показували, і демонстрували, і за кордоном демонстрували. Це цікаво. Тут відчувається дух епохи, але я знову повторюся, він німий. Я пропоную подивитись цей кінодокумент. Він не дуже, може, фрагментарно, звісно, бо він 14 хвилин іде. Тут смотр войск. Нічого вам оця будівля ця не нагадує ззаді? От на задньому плані. Ми можемо коментувати паралельно. Мені ця будівля нагадує, наприклад, Богунське училище, те, що зараз на Солом'янській площаді. А може це і корпус КПІ, ні? Ні-ні-ні, схоже саме на оце, знаєте, на Солом'янці, оцей учили інститут, він військовий, зараз університет Богуна, по-моєму, називається. За архітектурою дуже схожий. От дивіться, це Центральна Рада, бачите, Грушевський. Це прийняття присяги, по-моєму, що мені так видає. Тут сині жупанники йдуть. Просто тут настільки він нарізаний, Це Вінніченко? знайомий кадр. Він... Вінніченко, да? Да-да-да, знайомий кадр, правда? Його дуже часто демонструють. О, Грушевський. Бачите, Грушевський, так, вони говорять, але він німий, немає звуку. Оце, по-моєму, перед будинком вчителя. От вони стояли перед будинком вчителя. Бачите, зміна, дуже різка зміна кадрів іде. От для історика, який досліджує цю епоху, цей кінодокумент дуже важливий, ну просто надто важливий. Чому? Тому що тут можна говорити, що дивіться, це вже Скоропадський. Переход, бачите, який? Це зустріч німецького головнокомандуючого, Це на вокзалі. коли він приїжджав до України. І тут, бачите, переходи дуже різкі, тому я кажу, це нарізка відзнята в різні частини, змонтована. Це От смотр войск. німці. Да-да, смотр, це період Скоропадського. Машина, дивіться, яка прикольна. І чому для історика це важливо? Можна говорити про форму, про погоду, так? Про стилі одягу. Цікаво, що це за Дивіться, форма. схоже на Червоний Крест, да? Так. Місія. Так, да, і у них на рукавах От чу, пов'язки з листом. да, бачите? Тобто, отак от не. Про щось говорити, і тут ми бачимо, що місія Червоного Хреста, виявляється, була на території України під час правління Скоропадського. Уже історія.
Ось смотр цей офіційний, коли був такий показовий, ну, напевно, так На правильно сказати буде, Михайлівській в показовий долині. смотр. Дивіться, О, це да, сюди. на Михайлівській. Дивіться, на Михайлівській їздив трамвай, бачите колії. Архітектуру можна досліджувати. Дивіться, он там он зйомки йдуть, бачили з камерою? Це От сюди. зараз коло за коня, за крупом коня Яка тут це? стоїть Софія. оператор. Софія, да, це Софія. Ті, хто займаються військовою історією, вони поіменно вже знають всіх, хто тут зображений, і хто ось зараз на коні сидить. Я, наприклад, не займаюся, але ті, хто дослідники, вони займаються. Ось дивіться, німецькі війська йдуть знову по Києву, по Хрещатику. Це Хрещатик. Да, Хрещатик. І, по-моєму, це коло ЦУМа. Оцей поворот коло ЦУМа наверх пішов. Так, може бути, да. Вивіска краски і обої. Та тут можна Ну, по от по старим цьому. фотографіям Києва відновити. Да. Тут, бачите, дорога з Кам'янців така вона, ну, не асфальтована. Хрещатик же не був асфальтований тоді. Тоді викладували вручну всю цю брусчатку, бруківку. Тут можна говорити і про форму, да, німецьку, і про те, як вони рухаються, як вони вистроюються, які в них звички. Тобто це теж дослідження. Для військового історика це теж дослідження. Яке обмундірування, бачите, що вони несли? О, комендатура. Що написано? Кондитерська. Непогано видно. Да, кондитерська контора якась, а зверху комендатура німецька. Уже Кого ось там можна. слухаєш, якісь люди, можна їх пізнавати? Ну, от дивіться, тут можна говорити про озброєння, вже пушка ось. Це якісь урочисті всі ті теж німецькі командування, але щось урочисте, якийсь концерт. Але знаєте, що тут цікаво? Тут можна говорити про і ще одяг. Тобто, от подивитись, десь позупиняти кадри, подивитись, в чому вдіті люди. Знаєте, що це за місце тільки що було з пам'ятником? Ні. А там, де проспект до Тараса Шевченка підніматися, пам'ятник Леніна стояв колись. Тепер стоїть що там? Постамент просто. Да, оце це місце було. І цікаво, ось дивіться, про зброю. Я казала, подивіться на людей, дивіться на жіночок, дивіться, які платі, капелюшки, туфельки, дивіться, в чому одягнуті чоловіки. Тобто, але ж це буденне життя, так? А знаєте, що це за вулиця? Оце зараз де стоїть? Машина. Яка? А ось збоку це дума. Київська дума, яку зруйнували, там, де зараз Хрещатик знаходиться. Майдан, на Майдані. Да, Майдан Незалежності. Ой, не Хрещатик, Майдан, вибачте, да. Там був кусочок думи. Угу.
яку знесли після Другої світової війни, бо вона була пошкоджена, вирішили, що вона займає багато місця. Це знову біля Софії. Да, це Софія. От бачите, трава і так, ну, брусчатка, да, от так цікаво. Але тепло, напевно, весна, бо тепло, бо жіночки, воно злі, не, ну, не холодно. Але листя ще нема такого багато. Знову можна по нагородам відзначати. Ну, я ж кажу, що ту, ага, да, тепло. Напевно, рання весна. Я так думаю, чи пізня, ні, пізня, пізня. Бо листя, ось бачу вже по паркам, уже тут листя більше. Або рання осінь. Або рання осінь, да, Буде ще може бути. тепло. Да. Тоже, да, варіант такий. Саме цікаве, що от іноді так дивіться такі старі хроніки, що багато жінок ходили саме в білому, в світлому одязі. Чоловіки більш такі темні кольори, а от жіночий одяг він чомусь завжди був в таких світлих тонах. Ну, як святковий, коли вони виходили на Хрещатик. Ну, але дуже багато. Ну, тобто, знаєте, якщо святковець там один-два, а так дуже багато. От, саме білого, білого жіночого одягу, світлого. Дивіться, портсигарики, да? Цікаво? Ну, тобто така, наче деталь маленька, да? Але воно все таки цікаво. А це от підписання Брест-Литовському, це А, да. вже Брест, да. Да. Оцей міст, зараз буде там заходити, да. Делегації зараз, да. Тут навіть, бачите, написані анотації. І цікавий правопис. Его. Да. От ще й можна правопис вивчати. Тобто тут, ну, до речі, якщо ви зустрічаєте, будете дивитися такі старі нарізки, вони старалися попідписувати події, тобто вказати, де що відбувається. Це для кінодокумента тоді було нормою. Тобто все-таки, тому що, наприклад, якщо не знати, що це за подія, ну, то ти її можеш трактувати будь-як хочеш. Але знаєте, що цікаво? Що тут всі йдуть пішки, нікого немає на машинах, да, на авто. Якось делегації так прибувають, це, а ну, ось хтось приїхав все-таки. Але більшості, що прийшли. Ще небагато було машин. Ну, зараз вже все. Да, ось така, отакого роду кінодокумент, тому що я завжди показую коронацію, показую 300-річчя дома Романових. Я завжди намагалась показати, ну, тобто, завжди намагалась показати ці документи. Сьогодні, думаю, покажу я все-таки документи епохи, вони цікаві,
Ну, хочеться щось все-таки показати інше, крім того, що я завжди демонструю в час наших зустрічей. Я дякую за увагу.